закладалося і в подальшому реалізовувалась певна корупційна схема, на думку робочої групи і громадськості, по розкраданню коштів. А саме, в операційних витратах планувалось витрати на утримання об'єктів соціальної інфраструктури в сумі 350 тисяч щорічно. А суми, підкреслюю, суми добровільних страхових платежів в сумі 2 мільйони 175 тисяч гривень. А в 2014 році становили 2 мільйони 675 тисяч гривень. Тобто на 500 000 гривень ще більше. В окремих випадках страхова сума перевищувала балансову вартість майна на момент їх укладання. Ревізію фінансово-господарської діяльності в акті Державної фінансової інспекції встановлено, що при укладанні вищевказаних договорів страхування майна матеріальні збитки, нанесені санаторію, становлять 667 794 гривень. Страхування проводилось по всім випадкам, які можна тільки. І вибух, і техногенні аварії, протиправні дії третіх осіб, наїзд транспортних засобів, обвал будівель, пожежа, стихійні явища і так далі. Розумієте, наскільки воно смішно виглядає на території санаторію, який огороджений, якому вони це страхують від наїзду транспортних засобів. Компанія, які проводили ці всі страхування. Ну, і слід зазначити, що виплати страхових відшкодувань санаторію «Лісова пісня» за укладеними договорами добровільного страхування не проводилось. Та про наявність страхових випадків санаторію не заявлялось. Це говорить про те, про потребу цього добровільного страхування, якщо немає страхових випадків, немає дійсно, яка потреба була в тому, щоб закладати в фінансових планах по 2 мільйони 600 тисяч гривень на страхування. Ви вдумайтесь в цифри. На утримання соціальної інфраструктури закладалося 300 тисяч, а на добровільне страхування 2 мільйони з половиною і більше. 2 мільйони. З проведеним аналізом акта фінансової господарської діяльності від 3 квітня 2015 року встановлені випадки подвійного страхування одних і тих же об'єктів. Матеріальні збитки становлять приблизно десь 250 тисяч гривень.